Вітаю усіх, хто дивиться програму «Студ містечко». Сьогодні у нашій передачі ми будемо говорити про волонтерство і благодійність серед молоді. І зараз ми маємо можливість поспілкуватися з регіональним керівником в Західній Україні Фонду добрих людей. Це Ігор Костюк. Вітаю, Ігоре. Доброго дня. Отож, ви очолюєте у Західному регіоні Фонд добрих людей. Розкажіть, будь ласка, що це за фонд, як він виник? Сам фонд є всеукраїнський, благодійний фонд, Фонд добрих людей. Він був зареєстрований на початку 2013 року. Сама ініціативна група по фонду почала працювати осінь. Тобто нам буквально рочок, ми такий молодий, активний благодійний фонд. Зародився він на сході України, точніше навіть на Хортиці, це центр України. Наші президенти паралельно займаються серйозним бізнес-проектом. Відповідно, вони на Хортиці проходили тренінг для особистого розвитку. Одним з завдач тренінгу була поїздка в дитячий будинок на протязі 24 годин. Тобто потрібно було поїхати в місто Запоріжжя, зібрати 6 тисяч гривень, закупити подарунки для дітей і організувати їм свято. Відповідно, ця команда лідерів таких креативних осіб за день це змогли зробити. Ми знайшли просто коробки, попросили у людей гроші, тому що 6 тисяч гривень з собою вони якби не мали. Закупили костюми, влаштували свято для дітей в дитячому будинку, відповідно, виконали умови тренінгу, всі залишилися довольні. Коли ж повернулися до себе в рідні міста, хто в Сімферополь, хто в Харків, подумали, що якщо в них вдалося за один день, без документів, просто на власній ініціативі та бажанні зібрати 6 тисяч гривень в чужому місті, то чому це не поставити на твердий фундамент українського законодавства і це все не зареєструвати і допомагати дітям. Це рішення було прийнято осінню, буквально вже на початку 2013 року все було задокументовано і Фонд добрих людей почав функціонувати на території України. З ним я познайомився особисто влітку в Криму, тому що в мене там проживають родичі, які почали працювати по цьому фонду. Коли до нього приєднався, мені сподобалася концепція допомогти кожному, плюс суми зборів мене вражали. За півроку діяльності, коли я прийшов в фонд, офіційно допоміг на 400 тисяч гривень орієнтовно грошової допомоги. Такі цифри для нас досить великі, і тому я вирішив допомагати його розвитку на Західній Україні. Буквально за 2 місяці своєї роботи з серпня місяця ми повідкрили 4 представництва в Ужгороді, в Франківську, в Львові і в Тернополі. І наразі результати фонду – це близько 800 тисяч гривень безпосередньої допомоги хворим дітям по всій Україні. Ви розповідаєте про те, що зараз в Ужгороді, Івано-Франківську, в Львові і в Тернополі діють такі представництва цього фонду, так? Фонду добрих людей. Розкажіть, наскільки у цих містах молодь долучається до благодійності, до волонтерства? Чи це у всіх містах приблизно однаково, чи, можливо, у Тернополі знаходиться більше волонтерів? Ну, представництв фонд у нас є близько 20 по всій Україні. Просто я координую діяльність по Західній, відповідно, відкрив і допомагаю розвитку цим 4. Західна Україна наразі є така сама молода активна. В плані, активна в фонді через те, що керівники фонду Західної України – це фактично все молоді хлопці та дівчата віком 20-25 років. Відповідно, вони навколо себе об'єднують цю активну молодь, яка хоче в житті якось самореалізуватися, допомогти іншим, тому що фонд пропонує, звичайно, крім цільової допомоги дітям, розвиток, різні навчання ми проводимо для своїх волонтерів, довірених осіб. Тренінги, щоб людина не лише допомагала, але й розвивалася і в ідеалі змогла через декілька років створити також під собою структуру людей, об'єднати, які би могли змінювати світ на краще. Все-таки серед ваших волонтерів більше хлопців чи дівчат? Хто активніший? Наразі в Тернополі в нас хлопці. Ну, якщо взяти пропорційно, то приблизно в Тернополі працює більше 10 довірених осіб, то більша половина буде хлопців, напевно, так, 6 до 4 плюс-мінус. Ігоре, скільком людям вже приблизно вдалося допомогти завдяки вашій роботі? Безпосередньо, якщо взяти моє керівництво, то по Західній Україні ми допомогли, здається, біля 10 дітей, бо так вже чітко не фіксую, різними сумами. Комусь 3 тисячі, комусь 5, комусь 10, в залежності від можливості зборів. По всій Україні фонд допоміг, здається, вже більше 100 дітей, тому що інформація завжди оновлюється, і точної цифри я вам не скажу, але її завжди можна перевірити на нашому офіційному
нашому сайті, в інтернеті, Google, фонд добрих людей, там знайдете нас. На жаль, сьогодні такий час, що є і немало шахраїв, які хочуть нажитися навіть на добрій справі. Як ви обираєте, кому допомагати, щоб, наприклад, не стати жертвою якогось шахрая і не віддати гроші людині, яка насправді їх не потребує? Ну так, так склалося, на жаль, що як зі сторони благодійних організацій, так зі сторони людей, які потребують допомоги, попадаються недобросовісні люди. З нашої сторони ми маємо повністю весь пакет документів про держреєстрацію, по наші фінансові звіти, кому скільки ми допомогли. І основний наш, можна сказати, козир, що ми працюємо відкрито, тобто кожній дитині, якій ми допомогли, ми розміщуємо її в інтернеті, є номер телефону батьків, і кожна людина, яка має якісь питання, може особисто зателефонувати до родини, запитатися, чи дійсно перерахували, яку суму, як це відбувається. Щодо того, як перевіряємо ми дітей та батьків, звичайно, ми просимо стандартний пакет документів, тобто діагноз, лікуючий лікар, заклад, де лікується дитина, які суми потрібні, яка зараз ситуація. Якщо дійсно інформація вся підтверджується, ми без проблем допомагаємо. На щастя, в Тернополі я ще не стикався з такими шахраями, просто є, було декілька випадків, коли люди зверталися за допомогою, потім, коли я їм говорив наші умови, що потрібно, щоб я їм надав допомогу, люди десь пропадали. Будемо надіятися, що вони просто ще не знайшли в собі час та можливості до нас звернутися, а не те, що в них щось інше було на думці. Волонтери Фонду добрих людей розповідають, що молодь сьогодні часто долучається до добрих справ. Юрій згадує, як сам вперше став волонтером. Каже, спочатку було ніяково стояти на вулиці та збирати гроші. Але загалом це не складно, бо ця робота покликана рятувати життя. Скажіть, будь ласка, про перший день, коли ви стали волонтером. Ви його пам'ятаєте? Так. Першого дня я вийшов на площу. Спочатку було якось мені ніяково стояти, непривично. Пізніше, пару днів пройшло, я вже привик до цього. Сказали, що якраз ми два дні якраз дозбирали до одній дівчинці. І потім сказали, ми їй допомогли сумою. І якось мені стало на душі приємно, тому що я зміг долучитися до цієї акції. Де загалом розташовані ваші волонтери? Чи це тільки в центрі, чи може і в якихось інших районах міста? Чи ви дивитесь там, де більше людей? Ні, це є людні місця, наприклад, базар, центр, там, такі місця. Може, де вокзал. Такі місця. Кому ви допомагаєте сьогодні? Сьогодні допомагаємо дівчинці Заставна Леся. В неї саркома лівого коліна. На даний час їй ампутували ногу. Багато вже вдалося зібрати коштів? Близько 6 тисяч гривень на сьогоднішній час. Багато ще треба? Суми ще, діагноз дуже тяжкий, зараз великі кошти їй потрібні. На вашу думку, волонтерство серед молоді зараз популярне чи не дуже? Залежить, як яка людина. Не кожен схоче стояти з кринькою, холодно зараз. Думаю, не кожен схоче стояти. Ми можемо постояти годинку часу, піти на офіс, попити чаю гарячого, погрітися і далі вийти собі стояти. Волонтер Фонду добрих людей Тетяна зауважує, усі ми повинні робити добро і допомагати іншим, бо тільки спільними зусиллями можна досягти бажаного результату. Таню, скільки часу вже займається волонтерством? Більше місяця. Розкажіть, як взагалі проходить день волонтера? Кожного дня нас працюють дві зміни на 11 годину і є ще на 2 годину зміна. Ми приходимо зранку на офіс, беремо бокс, його опломбовують двома пломбами, беремо документи наші, де є всі документи як про мене, так і про дитину, на яку ми збираємо гроші. Також ми вдіваємо форму. Потім нам кажуть, на якому місці ми там повинні стояти. Якщо там в центрі вже, наприклад, стоять люди, то щоб не стояти по двоє, по троє. Виходимо, збираємо кошти на дитину, стоїмо там близько 2-3 годин, в кого скільки вільного часу є, там залежно від погоди, від настрою людей. Ви розповідаєте
про те, що разом зі скринькою ви берете і документи, де є інформація про вас і про людину, якій ви збираєте кошти. Чи буває, що люди, які кидають гроші у скриньку, хочуть переглянути ці документи? Чи все-таки люди довіряють і просто кидають гроші і йдуть далі? Ні, багато людей підходять, запитують мене особисто, на кого ми збираємо гроші. Про цей фонд добрих людей також беруть папку документів, переглядають, щоб впевнитись в цьому. Чи багато грошей кидають люди? Чи в середньому це гривня, дві, п'ять? Ну, залежить від людей. Хтось може допомогти гривня, дві, п'ять чи десять. Хтось має можливість кинути 100 гривень і 200, і 500. Таню, скільки часу ви вже займаєтеся волонтерством? Більше місяця. Що це особисто вам дає? Чим подобається вам ця робота? Ну, тим, що ми можемо дійсно допомогти дітям хворим, що ця допомога їм дійсно потрібна. На лікування потрібні досить великі кошти. Не кожна сім'я в змозі оплатити це все. Чи буває, що ви замучуєтеся стояти на вулиці і виникає бажання вже піти додому чи кудись по справи? Ну, буває, але 2 години чи 3 в день в мене знаходиться, щоб постояти, зібрати кошти, відкрити бокс і можна було це перерахувати дітям в той ж самий день. Скільки взагалі в Тернополі є представників фонду добрих людей? Мені здається, що 15, тому що також це число в нас плаваюче. Відповідно, люди працюють частково на волонтерських засадах, частково фонд згідно чинного законодавства їм оплачує роботу, в залежності, що людина виконує. Тому по трудових договорах, що в нас зараз знаходяться на фонді, мені здається, що це 15 людей. Ця кількість поступово зростає, чи від початку створення фонду у Тернополі вона залишається стабільною? Вона зростала приблизно до цієї кількості, тому що спочатку, коли ми відкрили представництво, у нас було близько 5 людей, зараз воно сягнуло 15. Наразі ми не розширюємося, бо, в принципі, ці функції, які покладені на фонд, люди ці виконують. Але якщо є якісь добрі, цікаві люди, які бачать себе в нашому фонді, ми відкриті, нехай звертаються, будемо спілкуватися. Шукати точки дотику до співпраці. Отож, якщо знайдуться такі люди, які захочуть долучитися до вас, куди їм звертатися? Можуть безпосередньо підходити до довірених осіб на вулиці. Ми завжди маємо при собі візитки, де є номера телефонів як до центрального керівництва, так особисто до тернопільського. Отож, якщо ви молода, активна людина, спробуйте себе у благодійності. Можливо, так ви зробите добру справу і врятуєте життя людині.